Hello. Сьогодні піднімаємося на хребет біля Сколи. Вже годину підйому. Класна, бомбезна погода. Політає маленький сніжочок. Отака от дорога. Бачите, яка сніг, сухо. На ялинках, гляньте, як красиво. Друга година дня, надіюся, десь до 4-ї вилізу на хребет. Наразі підйом хороший. Ну що, друзі, я біля джерела. Десь половина дороги пройдена. Отак от воно виглядає. Джерело, бачите, тут таке маленьке. Дуже смачна водичка. Холодна. Далі падає сніжок. Такий дрібненький, маленький. От що відбувається навколо мене. Ліс і сніг. Зараз легенько перекушу, поп'ю чайка. І далі вперед. Друзі, вітання. Я на місці, де зазвичай... Єдине місце, з якого можна побачити гору Парашку. Ну, на жаль, зараз нічого побачити не можна. Я вам тільки покажу. Ось так. Вон там. Ну, видно тільки перші гори. Гора Парашка набагато далі. А тут... Ось тут біля того розламаного дерева я мав надію, що тут хтось розпалював вогонь. Тому що тут якраз таке місце, де всі палять вогонь. От, я бачу, тут багато находили, але вогонь тут ніхто не палив. От питання, як я, більше ніж півметровий сніг, маю розпалювати багаття. Я без поняття. Побачимо далі. Ну що, друзі, нарешті я доповз до всім відомої полянки. Ось тут подивіться, яка навколо краса. Сніг посилився трошки. Просто шикарно. Ну, снігу десь, напевно, до метра. От. А вон там, ззаді було б видно би хребет. Але так як сніг і туман. Ну, дерева надзвичайно гарні. Звичайно, що камера так не покаже. Ну, через туман і сніг там не видно хребта. Вау! Моє перше сходження зимою. Просто шикарно. Ну, зараз побачимо, що там на хребті. Я вже біля самого підніжжя. Хребта, ну, я отут на таку штуку натрапив, я просто не міг це не зняти. Подивіться. Ой, закрив рукою, сорі. Отак наліпився сніг на гілочки. Просто неймовірно. Гляньте сюди, це вообще. Це просто вообще. От така отут краса. Ну і за неї, раді неї можна і помучитися пару годин. Ну давайте зараз будемо на місці. Подивимося. Друзі, це казка. Хроніки Нарнії. Це просто нереально. Ну, мій айфончик, напевно, не передасть всю красу. Але хоча б приблизно. Це просто фантастика. Вітання, друзі! Вітаннячко! Ну що, я на хребті. На Сколівщині. Ось туди, в ту сторону, гора Парашка. Я добрався. Ой, тут такий вітер, капець. Ну що, як я і очікував, тут нічого не видно, тому що сніг валить. Чим далі піднімався, тим більше, тут вітер ще й такий. Ой, ну краса просто нереальна, я перший раз зимою в горах. Вон, подивіться, отуди. Це мої палки, з якими я йшов, термос. Чай, сніг валить. От наскільки все кругом в снігу, просто молоко, буквально 20 метрів. Ну, 20, ні, 50 метрів, далі нічого не видно. Ой, ну що я вам скажу? Воно того вартує. 3 години підняти. Знаєте, як в нашому бізнесі. Ти робиш, нічого не видно. А потім виходиш на поляну і бачиш, наскільки все фантастично і прикольно. Фу. Ну, от так. Ти робиш, не знаючи, а що ж наверху. Коли виходиш сюди,
Можеш це побачити тільки тоді, коли вклався, коли зробив роботу, коли заплатив ціну. І тоді ти насолоджуєшся тим всім. Коротше, хорош філософії. Яка година? 4-та година. Зараз буде вечоріти, а я тут якби ночувати не особо збираюся. Треба помаленьку вертатися назад. Тут десь метр снігу, ну добре, що є стежка. Стежка нормальна. Все, чао, адіос. Будьте здорові. І до речі, завтра 18:30 телефонна вечірка. Не забудьте.